Я думаю, что мы все это знаем и чувствуем без его напоминания, что мы наибеднейшая страна Европы, к сожалению. И вопрос нашего суверенитета, опять же, он заключается, я здесь возражу Путину, заключается не в проекте «Антиросія», который действительно присутствует. Маніпуляція. По-перше, зараз Україна не найбідніша країна Європи. ВВП у поточних доларах в Україні у 2019 році справді був нижчим, ніж у інших країнах Європи. Проте правильно порівнювати ВВП у доларах за паритетом купівельної спроможності, щоб врахувати різницю цін у різних країнах. За цим показником Україна за результатами 2019 року та за попередніми оцінками за 2020 рік має кращі показники, ніж Молдова, але гірші за Албанію та решту країн Європи, що розвиваються. По-друге, проект «Антиросія» існує лише в уяві Путіна. Цим він виправдовує війну, яку Росія розпочала проти нас у 2014 році. При нас був 1,4% ВВП, дефіцит бюджету, при них майже 6%. Маніпуляція. Для порівняння Порошенко бере найменший дефіцит бюджету за роки його правління. Так, у 2017 році дефіцит державного бюджету становив 1,6%. Утім, у 2014-му, посткризовому році, він досягав 12,7% ВВП, а у 2015 році – майже 6%. У 2018-му і 2019-му роках дефіцит бюджету був 2% ВВП. За результатами 2020 року дефіцит бюджету був 7%. Однак варто пам'ятати, що 2020 рік також був кризовим. Надходження до бюджету, зокрема податкові, зменшились через пандемію, у той час як видатки на медицину, підтримку малозабезпечених, підприємців тощо виросли. 14,3 мільярда кубів українське государство. Як государство добиває, 14,2 мільярда народ потребляє. Неправда. За результатами 2020 року державні і приватні газові компанії видобули в Україні 20,2 мільярдів кубічних метрів газу. Утім, «Укргазвидобування», яке зобов'язане продавати газ саме населенню, видобуло 14,15 мільярдів кубічних метрів газу. Решта видобутого газу продається промисловості за вищими цінами. Населення, бюджетні організації та теплокомуненерго, які використовують газ для потреб населення, спожили 18 мільярдів кубічних метрів газу. Тобто газу власного видобутку не вистачає для потреб населення. Саме тому частину газу потрібно імпортувати. 10 мільйонів людей в країні за реальною статистикою, за статистикою, яку дали буквально нам в парламенті звіт, люди голодають в Україні. Неправда. Не існує статистики, у якій йдеться, що 10 мільйонів українців голодують. Тож, ймовірно, депутат хибно інтерпретує інші дані. Наприклад, ще у 2018 році продовольча та сільськогосподарська організація ООН звітувала, що в Україні 1,2 мільйона людей потребували продовольчої допомоги. Понад 800 тисяч із них перебували на непідконтрольних урядом територіях, а близько 400 тисяч – на прифронтових територіях Донецької та Луганської області. За даними опитування Держстату, у 2019 році лише 5,4% домогосподарств, або приблизно 870 тисяч людей, були вимушені відмовляти собі у найнеобхідніших недорогих продуктах харчування. Майже 17% сімей, або близько 2,3 мільйона українців, не могли дозволити собі їсти через день м'ясо, рибу і птицю.